Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Свепченко Олег. Я учень 10 класів Харківського ліцею номер 4. Хочу представити вам свій дизайн-проєкт «Реальне віртуальне». Що буде в презентації? Актуальність, мета, завдання, результати та висновок. Актуальність. Розробка 3D-макета бункера є актуальним і важливим проєктом, який відповідає сучасним потребам у сфері розваг, освіти та цивільної безпеки. Такі проєкти не тільки забезпечують розвиток ігрової індустрії та підвищення рівня громадської безпеки, але й сприяють інноваційному застосуванню новітніх технологій у проєктуванні та плануванні. Мета. Розробити детальний 3D-макет бункера, який може бути адаптований для використання у віртуальних онлайн-іграх, забезпечуючи реалістичність, а також слугуючи як концептуальна основа для проєктування та облаштовування реальних бомбосховищ з урахуванням норм безпеки та ефективності використання простору. Завдання. Вивчити вимоги до бункерів як у віртуальних, так і в реальних умовах та проаналізувати існуючі рішення та тенденції у дизайні бункерів. Розробити план проєкту, враховувавши концептуальні вирішення, варіанти дизайну 3D-макета бункера і обрати матеріали та технології для її візуалізації. Створити детальну 3D-модель бункера, включаючи інтер'єр та екстер'єр. Результат. Мій бункер – це затишне і безпечне місце, яке може захистити людей від будь-яких загроз, будь-то природні катаклізми, військові дії чи інші надзвичайні ситуації. Він збудований з міцного бетону, є оснащений усім необхідним для автономного життя протягом тривалого часу. Особливості бункера. Міцність і надійність. Бункер збудований з товстого шару бетону, який може витримати будь-який удар, вибуху є інших зовнішніх впливів. Запас продуктів. У бункері є великий запас їжі, води і інших необхідних ресурсів, які дозволять людям жити автономно протягом декількох місяців. Зручність. Бункер обладнаний усім зручним для комфортного життя, включаючи житлові приміщення. Використання модель. Модель може бути використана для навчання людей основам виживання і експериментальних ситуацій. Планування. Модель може бути використана для використовування в відеоіграх або як референс для побудування справжнього. Модель може бути використана для візуалізації того, як може виглядати бункер всередині і ззовні. Висновок. Я вважаю, що моя 3D-модель бункера може бути корисною для людей, які хочуть створити гру з бункером або створити тематичну зону розваг, квест-кімнати або щось інше. Дякую за увагу.